Чотири свята в один день. День захисників та захисниць, День козацтва, річницю створення УПА та свято Покрови відзначають в Україні. Людство коптить небо. Напередодні кліматичного саміту експерти попередили, викидів побільшало, насамперед у розвинених країнах. Звідки взявся ковід? ВООЗ створила нову дослідницьку групу. Учені мають знайти витоки пандемії. Актуальні та важливі події дня оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Інтенсивність бойових дій на Сході зростає, повідомили у штабі ООС. Минулої доби ворог здійснив 10 обстрілів. На різних ділянках противник вів вогонь переважно із гранатометів та великокаліберних кулеметів, ще зі стрілецької зброї. Поблизу Мар'їнки застосували ще заборонені міномети 82-го калібру. Унаслідок ворожого обстрілу один військовослужбовець об'єднаних сил зазнав поранень. Воїн перебуває у шпиталі, стан його здоров'я задовільний. День захисника України вже восьмий рік святкує вся країна. Цього року його перейменували на День захисників та захисниць, бо Україну боронили і боронять також жінки. 14 жовтня обрали не випадково. Це свято Покрови, День створення Української повстанської армії та День українського козацтва. Саме на Покрову традиційно вшановували українське військо. Сьогодні вшановують пам'ять загиблих оборонців. Під час церемонії у Міноборони дзвін пам'яті пролунав на честь усіх захисників. Зокрема, і на честь лейтенанта Олександра Москалюка та солдата Михайла Рибака. Вони загинули 14 жовтня 2014 року. Такі заходи і військові марші сьогодні відбуваються по всій країні, зокрема, і поблизу лінії фронту у Маріуполі та Сєвєродонецьку. Ранок, центральна площа Сєвєродонецька, нинішнього обласного центру Луганщини. Парадні коробки проводять останні тренування перед виходом. Сьогодні тут відбуватиметься перший в історії міста військовий парад. Урочистого маршу. На урочистому марші будуть представлені бригади, які нині боронять територію Луганщини. Окрім військових, до параду готуються поліцейські, рятувальники, бійці Нацгвардії та прикордонники. Замикатиме парадні розрахунки колона ветеранів АТО та ООС. Майже всі її учасники – вихідці з Луганщини. Вони захищали Україну із 14-го року. Сьогодні колона зібрала 60 ветеранів, так як було і заплановано. Хлопці бойові, всі участвували в бойових діях. Колони представлені як жінки, так і чоловіки. Готові до перемоги. Попри похмуру погоду і невеликий дощ, подивитися на парад зібралися тисячі містян. Пані Світлана прийшла із донькою. Жінка не випускає з рук український прапорець. Каже, цей парад вона чекала довгих 7 років. Щоб люди вірили в себе, вірили в Україну, вірили, що ми йдемо правильним путем, що ми боремося за свою землю. І от після офіційних промов і церемонії нагородження під марші шеренги бійців виходять на центральну вулицю Сєвєродонецька. З березня 2014 року підрозділи завдання. Кульмінацією дійства стала поява на параді бронетехніки. Центральним проспектом Сєвєродонецька проїхались кугуари, бойові машини десанту, поліцейські спецавтомобілі та БТРи. По суті, це перший масштабний парад, який провели в зоні ООС від самого початку війни. І ледве не під носом у ворога. Нині Сєвєродонець хоче глибокий тил, але для важкої артилерії супротивника він усе одно в зоні ураження. Та в тому, що такий захід був потрібен, командир оту північ ані трохи не сумнівається. Дані такі заходи, я вважаю, дуже потрібні і необхідні саме для того, щоб показати, що є кому захищати Україну, а черговий раз військовим нагадати, що їм є що захищати. Військові обіцяють, що такі поради для прифронтового міста обов'язково стануть традиційними. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Луганська область. Марші захисників та захисниць України пройшли сьогодні чи не в кожній області. На вулиці вийшли сотні людей. На острові Хортиця відбулася церемонія складання урочистої клятви військових ліцеїстів. Присягу склали учні 3 навчальних закладів. На ній був присутній президент. Як минуло урочистості, дивіться далі.
Сьогодні на Хортиці народжуються майбутні захисники України. 150 юнаків із Запоріжжя, Кривого Рогу та Луганська склали урочисту клятву військового ліцеїста. Президент України вручив бойові прапори та присвоїв почесні найменування військовим частинам Збройних сил та інших військових формувань. До слова, державне свято День захисника України започаткували саме тут, на Хортиці, 2014 року. І сьогодні, 14 жовтня, саме тут ви народжуєтесь як майбутні захисники України, нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. Сотні учасників маршу захисників та захисниць пройшлися головними вулицями Дніпра. Серед кремезних військових – тендітна Ірина. До лав 24-ї окремої механізованої бригади вона прийшла ще 7 років тому. Я думала за майбутнє своїх дітей, щоб вони спали спокійно, тобто мирне небо над ними було. Я йшла заради них. Були в Попасному, дуже тяжко. Зараз моя бригада знаходиться там в зоні АТО. Саме заради тих, хто захищав і досі захищає рідні землі, дніпряни прийшли на марш. У них підтримка з нашої сторони завжди. Справжні захисники і захисниці батьківщини, які при першій потребі стануть на захист своєї країни. Урочиста хода відбулася і в Миколаєві. Бійці 406-ї окремої артилерійської бригади щойно повернулися зі Східного фронту. Від самого ранку в очікуванні захисників на головній площі зібралися містяни. Ми їх підтримуємо, ми їх любимо, поважаємо. Україна вже 8-й рік в стані війни, і ми повинні підтримувати наших військовослужбовців, повинні бути разом спільними зусиллями захищати нашу державу. Ольга зустрічає свого коханого після 8 місяців розлуки. Каже, ця друга ротація була найскладнішою. Когда они там, это жизнь по телефону называется. Больше никак не назовешь. Очень хочется увидеть, очень хочется, ну, как по-человечески обнять, знаете. Тяжело. Бригада виконала бойове завдання і повернулася в повному складі, без втрат. Чим дають відсіч ворогу, військові з гордістю демонструють містянам. На виставці танки, бронетранспортери, легендарні стугни та корсари, новітні нептуни. Особливо в захваті малеча. Це був подарунок і для міста, і показати те, що в місті Миколаєві є сама, насамперед, найбільша артилерійська бригада в Збройних силах України, що ми місто підтримуємо, і що ми є та потужна сила, яка завжди зможе захистити в цілому весь наш український народ. Після урочистого нагородження та концерту на бійців чекає відпустка, а потім і нові завдання. Анна Каменєва, новини, телеканал «Інтер». Відбулася святкова хода і в середмісті української столиці. Центром Києва пройшли ветерани, члени їхніх сімей, представники церков та всі охочі вшанувати українських захисників та захисниць. Відвідав ходу мій колега Даніл Снісар. Масштабний марш у Києві з нагоди Дня захисників України та Дня козацтва. Акцію традиційно влаштовують громадські та ветеранські організації. Зранку учасники зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку на Віче. Сьогодні велике свято, воно поєднало вояків УПА, козацтво і сучасних воїнів. Ми сьогодні всі разом зібралися через декілька років. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день ще нічого не закінчено. Серед мітингарів чимало ветеранів, а також тих, хто втратив своїх рідних у боях на Східному фронті. Сюди вони прийшли з портретами полеглих героїв. Ми представники із Білої церкви. Ми хочемо, щоб в нас до цього часу немає пам'ятника загиблим нашим синам. І ми, і чоловікам, і ми добиваємося, мами загиблих, дружини і діти, щоб пам'ятник стояв в центрі міста. І дружини, і мами – це та скала, об яку можна розбитися, але яку ніколи не можна перемогти. Слава Україні! Ми хочемо, щоб цей пам'ятник стояв в центрі міста, щоб йому давали шану всі мешканці нашого міста. Гості. Привернути увагу влади до проблем ветеранів – така мета цьогорічного маршу нації. Є в його учасників і конкретні вимоги до можновладців. Перестати переслідувати військових та ветеранів. Друга вимога – це ухвалити закон про відповідальність за колабораційну діяльність. І третя вимога – це на законодавчому рівні затвердити
жодних виборів на окупованій території до повного контролю над нею Україною. Після молебену за загиблими за українську незалежність бійцями багатотисячна колона рушила Хрещатиком з піснями та патріотичними гаслами. Жовтня – це День українського козацтва. Марш присвячений пам'яті всіх, хто загинув за Україну. Ми щороку беремо участь у ході. Для нас це важливо. На Майдані Незалежності учасники Маршу націй запалили різнокольорові фаєри та димові шашки. А завершили свою сьогоднішню акцію вшануванням пам'яті героїв Небесної Сотні. Все пройшло мирно, жодних порушень порядку у поліції не зафіксували. Даніл Снісер, Василь Бугайчик, В'ячеслав Фролов та Богдан Савруцький. Новини телеканал Інтер. Бігом, віджиманням, підтягуванням та присіданням випробували себе сьогодні силовики Рівненщини. Вони виконували так званий тест Мерфі. Свою витривалість продемонстрували 60 учасників із поліції, служби порятунку, Нацгвардії, прикордонної служби, Збройних сил та СБУ. Як це було і заради чого всі ці випробування, розкажуть мої колеги. Майдан Незалежності у Рівному. Тут від самого ранку зібралося майже 60 чоловіків. Поліцейські, рятувальники, військові, нацгвардійці, прикордонники та спецпризначенці. Всі вони прийшли здавати всесвітньо відомий тест Мерфі. Це випробування започаткував американський військовий Майкл Мерфі. Ці завдання щорічно виконують по всьому світу, щоб ушанувати пам'ять воїнів, які віддали життя за свою країну. Те заключається в тому, що ми будемо бігти кілометр 600, потім 100 разів підтягуватися, 200 віджиматися, 300 присідати і знову кілометр 600 повертатися назад. Сил учасникам додає підтримка близьких. Щоб підтримати бойовий дух сина. Він служить в армії вже 12 рік. Ну, що мені гарно, настрій чудовий взагалі, бо не старатися виклатись на повну. Перший етап починається із забігу. Дистанція одна миля – це кілометр і 600 метрів. Центральними вулицями Рівного до міського парку. Потім силові випробування, присідання, підтягування та відтискання. 13, 14, 15. Є. Сили потихеньку вже починають покидати, але ми не здаємося. Це відбувається сетами 20 сетів по 5 підтягувань, 10 відтискань від підлоги і 15 присідань. І це все повторюється 20 разів. Андрій – єдиний учасник, який ускладнив собі випробування, одягнув бронежилет. А це додаткових 8 кілограмів. За плечима ветерана кілька ротацій на Східному фронті. Все на емоціях. Багато сили дають емоції. Адреналін викидається. Далі без жодних зупинок знову біг. Фінішують учасники в центрі міста. Перший учасник прибіг за часом 24:58. Найкращий результат у Дмитра. Роки тренувань, все життя присвятив спорт. Через біль, сльози і пот пройшов це випробування. Із повним комплексом вправ упоралися всі. Вклалися в майже 40 хвилин. Дивіться ваші відчуття. Класно. Що ваше? Що не ваше давалося? Все. Біг саме важче було. Показати те, що дійсно хлопці готові зустрічати ворога в нашій країні і земля в нього буде під ногами горіти. Рівненські силовики випробування пройшли гідно. Більшість із них уже воювала на Сході. Для кожного тест Мерфі – це перевірка власної готовності будь-якої миті стати на захист України. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. У Черкасах уже майже півстоліття працює унікальний для Центральної України позашкільний клуб юних моряків. Щоправда, із початком війни хлопців та дівчат тут почали навчати не лише морської справи, але й військової. При клубі сформували окремий підрозділ морської піхоти, який щороку проходить вишкіл пліч-о-пліч із армійцями. Дайте тоді десь там на ящиках чи так... Так, у Черкаському клубі юних моряків починається урок з тактичної медицини. В окремому підрозділі морських піхотинців вважають, такі знання можуть стати в пригоді і в буденному житті. Так, далі, що ми робимо в жовтій зоні? В жовтій зоні ми працюємо за яким алгоритмом? Ми працюємо за протоколом марш.
Хоч тут немає справжнього моря, клуб юних моряків працює вже понад 40 років. У 2000-х почав занепадати. Але війна на Донбасі дала новий поштовх патріотичному вихованню школярів. Нині тут два напрями – морська справа і військова. Михайло Шитко опікується окремим дитячим підрозділом морської піхоти. Вивчають вогневу та тактичну підготовку і навіть опановують навички управління дронами. Головніше, Марк, тримай його двома пальцями, бо ти його рвеш дуже сильно. Лише в підрозділі морської піхоти понад 30 школярів. Аня прийшла сюди ще 3 роки тому. Спочатку вивчала морську справу, а потім вирішила спробувати сили в піхоті. Це в житті тобі може допомогти. Витривалість, яку ти тут напрацьовуєш, важко. Але тобі тут і допомагають, і дають настрій на те, щоб ти цим займався, щоб тобі це подобалось. Окрім військової підготовки, у клубі є ще й політична, жартує Михайло. Маленький клубний музей викладач називає кабінетом політпросвіти. Більшість експонатів знайшов і відреставрував сам Михайло під час археологічних експедицій. Ось одна з найбільш моїх улюблених речей по Холодному Яру – це каганець повстанський, зроблений з гільзи від Маузера. Така типова холодноярщина. Михайло шкодує, що до клубу не можуть узяти всіх охочих, адже це непоганий старт для тих дітей, які в майбутньому хочуть пов'язати своє життя із військовою або морською справою. Незалежно від того, буде людина військовою, вибере надалі військову кар'єру або не вибере, все рівно зараз необхідністю є знання з стрілецької справи, знання з тактичної медицини і так далі. Ми в цьому впевнені, особливо в нашій країні, в якій йде війна. Юні моряки щороку проходять вишкіл разом із легендарним 503-м батальйоном морської піхоти. На наступний рік у Михайла амбітніші плани. Він хоче, щоб його вихованці навчалися в американських морпіхів під час тренувань «Сібриз». Усі необхідні запити викладач уже надіслав у консульство Сполучених Штатів і тепер чекає відповіді. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Тепер до інших тем випуску. До кінця року Україна отримає черговий транш від Міжнародного валютного фонду. Такий прогноз дав найбільший банківський холдинг США JP Morgan. Утім, суму прогнозують меншу. Аналітики вважають, що в четвертому кварталі цього року МВФ виплатить транш майже 1,5 мільярда доларів. Більше економічних новин далі в огляді від Кирила Воронка. Пасажирський термінал аеропорту в Дніпрі готовий на 30%. Про це повідомляють інвестори проєкту. Будівництво йде ударними темпами і вже до кінця наступного року його обіцяють завершити. Наразі там тривають бетонні роботи, встановлюють металоконструкції та прокладають інженерні мережі. Наступного тижня почнуть облаштовувати понад 3 кілометри злітно-посадкової смуги, руліжні доріжки та перон. Мито на імпорт кабелів в Україні скасували. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Усе, щоб уникнути зростання цін на інтернет для користувачів і надати всім охочим доступ до оптичних мереж до 2024 року. У Мінцифри також зазначили, через скасування мита інтернет проведуть у 3000 сіл по всій країні. Перший 1 мільйон електронних лікарняних уже оформили в Україні. Про це повідомив віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, е-лікарняні, зокрема, істотно розвантажать медиків і спростять отримання страхових виплат. Від 1 жовтня лікарняні оформлюють тільки в електронному форматі. Дані вносять до Національної електронної системи охорони здоров'я. Українці до 18 років зможуть вільно подорожувати без жодних додаткових вимог у межах України. Про це під час брифінгу повідомив керівник пасажирського напрямку «Укрзалізниці» Олександр Перцовський. Він зазначив, що цю категорію ще не імунізували, тож і тестів не вимагатимуть. Решта пасажирів із 21 жовтня матимуть право на проїзд у транспорті міжобласного сполучення лише в разі наявності щеплення або негативного результату ПЛР-тесту. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». Україна опинилася на 2-му місці в Європі за показниками смертності від ковіду. 412 наших співвітчизників померли від ускладнень за минулу добу. Нових випадків зареєстровано майже 19 тисяч. Одужали трохи менш ніж 8 тисяч людей. На тепер на межі червоної зони карантину опинилися Житомирська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька та Харківська області. Останній шанс знайти причину пандемії. Всесвітня організація охорони здоров'я зібрала нову команду фахівців, аби нарешті встановити походження коронавірусу. До її складу входять 26 науковців з усього світу, зокрема дослідниця вірусу Ебола, очільник Інституту вірусології німецької клініки Шаріте та професор тропічної мікробіології з Оксфорда. Попереднє дослідження з експедицією в Ухань із поставленим завданням не впоралося. Добутої інформації недостатньо, аби зрозуміти, звідки походить інфекція, котра забрала життя вже 5 мільйонів людей.
Норвезький стрілець, що вбив з лука 5 людей, нещодавно прийняв іслам. Поліція повідомила дані про 37-річного громадянина Данії, який напередодні ввечері з луком та стрілами атакував людей у місті Консберзі. За словами очевидців, чоловік навмання стріляв у відвідувачів супермаркету та перехожих на вулиці. Окрім 5 загиблих, 2 осіб поранено. Стрільця заарештували, його мотиви з'ясовують. У поліції кажуть, що чоловік уже потрапляв в поле зору правоохоронців. Розмістити антитерористичні підрозділи на території Узбекистану, аби звідти протидіяти талібам в Афганістані, планує Пентагон. Про це повідомляє видання «Політико» з посиланням на власні джерела у Міноборони США та Конгресі. За їхніми даними, наразі тривають переговори з керівництвом Узбекистану. Після виведення військового контингенту з Афганістану в регіоні залишається американська військова база у Катарі. Утім, звідти не надто зручно проводити операції в Афганістані. Як завершаться переговори, невідомо. Згідно з Конституцією Узбекистану, розміщення іноземних військових баз на території країни заборонено. Викиди вуглецю у країнах Великої Двадцятки стрімко зростають. Про це йдеться у звіті про прозорість клімату, який підготували 16 дослідницьких організацій. У документі, зокрема, вказано, що цього року сумарні вуглецеві викиди країн G20 зростуть на 4%. Найбільше викидів у США та Австралії. Звіт підготували до конференції ООН з питань клімату, яка відбудеться за 2 тижні у Шотландії. Учасники мають розробити план заходів, аби зростання глобальної середньої температури не перевищувало 1,5 градуси. Військовий корабель ВМС України «Балта», який зазнав аварії у Чорному морі, вже буксирують до Одеси. Про це повідомили у штабі військово-морських сил. Моряки, які були на облавку, почуваються добре. Частину з них доправили до пункту дислокації. Нагадаю, напередодні поблизу острова Зміїного судно зазнало аварії. У ньому затопило кілька відсіків. Рятувальну операцію ускладнював шторм. Причини інциденту з'ясовують. Українське мистецьке видання взяло участь у масштабному міжнародному проєкті. У світ вийшов спеціальний номер журналу «Антиквар», присвячений історії видатного польського художника Вільгельма Котарбінського. Випуск «Світ і світло» Вільгельма Котарбінського готували дослідники з 5 країн, де жив і працював майстер, серед них Україна. Ну, а більше про проєкт і життя художника далі в сюжеті. Вільгельм Котарбінський – видатний польський митець, який половину свого життя присвятив Україні та Києву. Він розписував храми і маєтки аристократів та промисловців. Не боявся тиражувати маленькі чорно-білі поштівки і для простих міщан. Та за радянських часів про художника веліли не згадувати. І тільки через сторіччя вдалося віднайти унікальні факти його життя та творчості. Польський історик Олександра Пеліховська стала кураторкою та запрошеною редакторкою спецвипуску журналу «Антиквар». Каже, було досить важко відшукати рідкісні матеріали. Та попри кордони та пандемічні обмеження, робота не припинялася. Ми працювали 1,5 року. Я знайшла його картину, про яку дуже багато є, але ніхто не бачив її зображення. От, і, власне, я знайшла гравюру, і перше в цьому номері вона надрукована. І тут дуже багато ексклюзивних матеріалів. Ми знайшли його дитячі спогади, що ніде ніколи не друкувалося. До масштабного міжнародного проєкту долучилися дослідники з 5 країн, де жив та працював художник – Польщі, України, Італії, Білорусі та Росії. І найголовніше те, що ми, власне, от на обкладинці нашого журналу – це фрагмент розписів Володимирського собору, і це, власне, один з найбільших пам'ятників, так, цьому митцю. На вернісажі представлена серія авторської графіки сучасної української мисткині Олени Придувало. Натхненням слугували зображення серафимів на малих куполах Володимирського кафедрального собору. Я так емоційно підійшла до цієї серії, роздивлялася якісь його роботи, чорно-білі якісь відбитки, да, там все, і малювала просто свою якусь емоцію.
А потім все ж таки вирішила, що для мене Катарбінський – це Володимирський собор. Серія «Вісника. Світ і світло» Вільгельма Катарбінського – це перше об'ємне видання про художника і найбільший за обсягом випуск у 200 сторінок за всю історію антиквара. Марічка Мельник, Василь Синіцин. Новини телеканал «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас подробиці з остаточними підсумками дня рівно о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. Побачимося. На все добре.